Два роки тому пані Еріка разом з чоловіком вирішили створити патронатну сім'ю. Маючи двох дорослих синів, подружжя відчуло, що зможе допомогти іншим дітям, які цього потребують. Ми з чоловіком виховали своїх двох діток, двох синів, вони вже дорослі. І три роки назад на сайті Мукачівської міської ради ми побачили, як розкручували послугу патронату. Ну і першим запропонував чоловік, що а давай спробуємо, маємо для цього все, і потенціал, і силу ще маємо, і бажання маємо, і наші діти вже дорослі, тож давай попробуємо, якщо допоможемо хоча б одній дитині, то вже буде супер. Сама я по спеціальності педагог, я закінчила педагогічний факультет, пропрацювала дуже багато років в садочку, тож досвід з дітьми маю. Подружжя пройшло спеціальне навчання і отримало позитивні рекомендації від соціальних служб. За цей час родина вже встигла надати тимчасовий дім чотирьом дітям. Найменшій дівчинці було 2 роки. На навчанні нас вчили, як потрібно розуміти потреби таких діток, які не мали практично дитинства. Ми обговорювали різні ситуації, які можуть виникнути в процесі, коли дитинка потрапляє до тебе. Ну і пройшовши навчання, ми дістали рекомендації і почали працювати в патронаті. Перша дівчинка, яка потрапила в нашу родину, була 2-річна дівчинка. 2 роки дитина не вміла ходити. Не знала практично розмовляти. Дитинка була в нас 3 місяці під патронатом. Ну, навіть за цей короткий період часу ти бачиш дуже колосальні і дуже великі зміни. Другі дітки були в нас, то були 2 дівчинки, 2 сестрички. Найважливіше, що дає патронат дитині, це можливість пожити в люблячій родині, ділиться Еріка. На якийсь період патронатні вихователі замінюють дітям батьків. Може бути, що родина перебуває в якихось тяжких обставинах. Десь є, що послуга патронату потрібна навіть таким, якщо одинока мама живе з дитинкою маленькою. Мама потрапляє в лікарню, дитину діти нікуди. Її або в інституційний заклад забирати, або в дитдом. Або добре, що є такі патронатні, дитину можна віддати під патронат, дитина в сім'ї, дитина під наглядом, дитина в турботі. Дає можливість дитині відчути любов, відчути обійми, відчути те, що ти потрібний. Зараз подружжя опікується 6-річним Олександром, який потрапив до їхньої родини 1,5 року тому. Сашко добрий і надзвичайно позитивний хлопчик, обожнює трансформерів і мріє про машинку-робота. Сашка що дуже любить? Роботи? Да, Сашкина стихія – то роботи. День народження в Сашки було. Скільки Сашкові років? 6. І що ми на день народження робили? Тортики. Скільки тортиків було? Скільки ти казав, що тобі треба? Не один, а скільки? 2 тортики ми робили, правда? Родина допомагає дитині подолати психологічні травми. Головне, каже Еріка, оточити її турботою і любов'ю і допомогти пережити цей непростий час. Вона вірить, що чим більше буде патронатних сімей, тим менше дітей потрапить до закладів інституційного догляду. Патронатний вихователь виконує практично функцію тої же мами. Повністю. Ти маєш дитину доглянути, ти маєш дитину нагодувати, покупати, одіти. Ну, повністю, що робить мама для своїх дітей, то ти робиш і для цих діток. Ти діткам маєш показати модель сім'ї. Модель сім'ї – це є мама і це є тимчасовий тато. Під опіку подружжя може взяти одночасно 2 дітей, не обов'язково братів чи сестер, і піклуватися про них до того часу, поки ситуація в біологічній родині не стабілізується, або поки соціальні служби не знайдуть для дітей новий дім. От якщо дотепер було так, що я можу брати 2 діток лише або братика і сестричку, або 2 братиків, або 2 сестричок з одної родини, то на воєнний стан в мою родину можуть довлаштовувати. Довлаштовувати діток не з однієї родини. Допомагає подружжю мультидисциплінарна команда – психологи, медики, соціальні фахівці. Зараз держава всіляко підтримує створення таких сімей, надаючи фінансову допомогу вихователям. Нещодавно в Мукачеві було створено 2-гу патронатну родину.
Патронатний вихователь не працює сам, він працює в команді. У нас є ціла дисциплінарна команда, це і психолог, і медик, і служба. Наодинці своїми проблемами ви не маєте залишатися ніколи, тому що з дитиною і з вами разом має працювати ціла команда. Так, цінності переосмислилися, бо то буденне, то життя, яким ти привикла жити. І ти думаєш, що то всюди так, що всі дітки щасливі, що всі дітки дістають ту любов, яку ти стараєшся своїм дітям дати. Але, на жаль, бачиш, що є дуже багато дітей недолюблених, дуже багато обездолених, які потребують допомоги. У сім'ї патронатних вихователів Сашко щасливий. Сподіваємося, що й у родині, до якої далі потрапить цей чудовий хлопчик, йому буде так само добре.